Звітній чемпіонат зібрав близько 80 студентів-боксерів з 36 вищих навчальних закладів, 12 регіонів держави і столиці України міста Києва, які мали розіграти звання переможців і призерів у 10 вагових категоріях. На мій погляд, це дуже таке потужне представництво і сподіваюся, що Дніпро недаремно є таким містом, куди приїжджають для проведення спортивних змагань. Нам дуже приємно розвивати спортивну інфраструктуру. Ми з задоволенням підтримуємо всі ініціативи, пов'язані із проведенням змагань професійних і напівпрофесійних, любительських. І тому цей чемпіонат ми з задоволенням також приймаємо. Далі, після стислого привітання учасників, суддів та уболівальників, Гліб Олександрович нагородив почесною відзнакою обласної ради легендарного наставника радянського і вітчизняного боксу, заслуженого тренера України Сергія Авдієвського. Почесних грамот були удостоєні не менш титуловані його колеги Віталій Дорофеєв, Віталій Калмиков та інші. За розвиток та розбудову боксу у місті і регіоні вшанували першого віцепрезидента Федерації з цього виду спорту Дніпра Сергія Кісіля та ректора Державного університету внутрішніх справ Андрія Фоми, якого представляв один з його заступників. Потім до зібрання зі спічем звернувся голова комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Вадим Стеценко, який відзначив успішні виступи боксерів нашої держави на останній всесвітній гімназіаді в Марракеші, де вони стали переможцями загальнокомандного заліку. Вагомі здобутки ми маємо на чемпіонатах світу і Європи серед студентів та школярів. І ось нарешті турнір подібного формату повернувся до України. Співпраці із Федерацією студентської федерації з боксу ми активізували, можна сказати, започаткували проведення чемпіонату України серед студентів, і ініціатором в цьому заході щодо проведення виступило саме місто Дніпро. За допомогою в організації проведення чемпіонату він вручив подяку голові обласної ради Глібу Пригунову, після чого зібрання привітав легендарний боксер, дворазовий призер Олімпійських ігор, чемпіон світу і Європи, заслужений майстер спорту, ректор Придніпровської академії фізичної культури і спорту Віктор Савченко. Не залишився в боргу і один з ініціаторів та організаторів проведення чемпіонату, голова громадської організації Всеукраїнська федерація студентського боксу Костянтин Калашніков, який також розсипався нагородами, не забувши вручити її і своєму однодумцю та помічнику, старшому тренеру збірної України серед студентів Анатолію Відуті. А відомий меценат боксу Костянтин Пінчук презентував Глібу Пригунову бійцівські рукавички, якими той відразу не забарився похизуватися і після запального пака у виконанні ансамблю «Орлятко». Справа нарешті дійшла до боксу, і всі присутні зосередили увагу на ринзі. Після попередніх поєдинків визначилися 10 пар фіналістів, хоча вже до цього стали відомі володарі бронзових нагород та господарів рингу, представників збірної студентів Дніпропетровської області. На третю сходинку п'єдесталу пошани піднялися Дмитро Тихонов з Криворізького педагогічного університету та Нікіта Михайловиченко, який навчається у Дніпровському державному університеті внутрішніх справ. Ще троє атлетів вийшли до фіналу змагань. Студент Національного університету нашого міста імені Олеся Гончара Ліпорит Устян мав задовільнитися срібною медаллю. У вирішальній зустрічі він поступився майстру спорту України міжнародного класу Віктору Петрову з Києва. Одним з найцікавіших боїв чемпіонату стала сутичка у ваговій категорії до 91 кілограма, де зійшлися майстер спорту Дмитро Галаган з Харківської академії фізичної культури і спорту та майстер спорту України міжнародного класу Костянтин Пінчук з Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Наш земляк 10 днів тому повернувся з представницького міжнародного турніру зі столиці Грузії Тбілісі, де він став переможцем, а тому Десі не встиг повністю відновитися до старту нинішнього. Турнір дуже тяжкий турнір. В полуфіналі він виграв у росіянина, чемпіона міра серед студентів 16-го року. В фіналі боксував чемпіоном Грузії. Тяжкі бої всі були. Може би, трохи не встановився, трохи жарковато. Ну, в принципі, в цілому, бой, я вважаю, нормальний. Єдине, що заважало Костянтину Пінчуку молодшому на ринзі, так це розсічена брова, і тому декілька разів у розвиток подій доводилося втручатися лікарям. Зрештою, його перевага була доволі відчутною. Особливо подібне стосується третього вирішального раунду, і судді одноголосним рішенням віддали йому абсолютну перемогу. Після урочистої церемонії нагородження, коли Костя з красеним кубком за звитягу залишив найвищий щабель п'єдесталу пошани і чисельних привітань рідних друзів та знайомих, він відверто зізнався, що попереду у нього знову виснажливі тренування і підготовка до нових стартів. Ну що, тренуватися, совершенствуватися в техніці, щоб боксувати набагато краще, щоб не було
тих розсечень, травм мелких, которые, ну, можуть сказуватися на бої. Вот. Как бы турнір пройшов, чемпіонат України пройшов на хорошому, вищому рівні. Хорошо провели, хорошо встретили ребят, гостей. Вот. Спасибо організатору, спасибо Глебу Прыгунову, который посодействовал нам в этом проведении чемпионата Украины. Спасибо всім ребятам, які приїхали. Золоту медаль чемпіона України серед студентів виграв і Роберт Жмурко, який навчається у Придніпровській академії фізичної культури і спорту. Загалом же турнір справив на всіх гарне враження, як за рівнем його організації і проведення, так і за якістю боксу у поєдинках, що її продемонстрували учасники змагань. Соревнования прошли на дуже високому рівні. Отбирается сборная команда Украины на чемпионат мира среди студентов. Тут боксируют лучшие боксеры, студенты Украины. Члены сборной команды Украины, которые некоторые из них боксировали на чемпионатах Европы, мира, призеры Европы, мира, боксеры.